Дві учнівські команди – школи номер 12 з економіки та педагогічного ліцею з математики – стали переможцями всеукраїнських предметних турнірів. З високими досягненнями юних ерудитів вітали керівництво міського відділу освіти, вчителі та співробітники навчально-методичного центру. Завдання були складними, вимагали повного занурення в тему, розповідали учасники турнірів. Від учнів вимагали знань набагато більшого обсягу, ніж це передбачає шкільна програма. Отже, вчителі залучали до вирішення науковців. На перший погляд, ці задачі закрити і забросити в сторону. І за що огромне спасибо кафедрі геометрії і методики преподавання математики нашого університету, тому що вони і в прошлом году, і в этом году помогали нам з рішенням. Ну, з городом Харковом ми дуже добре сотрудничаємо. Про високий рівень предметних турнірів говорить і той факт, що до роботи в журі залучили академіків та провідних науковців України, а підштовхнула молодь до вивчення науки – сучасна українська дійсність. Когда ходишь по улицам, видишь вот этот вот всю разруху, да, наверное, душа все-таки болит, болит сердце за нашу страну, за Украину, за наш город. Ведь за что? Ведь было же лучше. И именно ответы, почему и как сделать, чтобы было хорошо, мне кажется, я и лично, и наша команда нашла именно в экономике. Потому что та наука, которая расскажет, которая покажет, которая найдет реально способы того, чтобы сделать лучше, чем есть. Натомість участь у всеукраїнських турнірах – задоволення не з дешевих. Отже, слов'янські школярі та вчителі вдячні всім, хто підтримав їхні прагнення і допоміг командам.